Блискучі та патріотичні. У Черкасах підприємство, яке спеціалізується на гідроабразивній різці деталей, взялося виробляти гільзи перемоги. А точніше, вирізати на справжніх артилерійських гільзах різноманітні шеврони бойових бригад, тематичні малюнки та гасла. Деякі з цих робіт вже прикрашають колекції перших людей держави. Як створити із залізяча справжній витвір мистецтва? Репортаж Станіслава Когорчука. Під гуркіт станків Андрій майстерно пакує блискучі латунні гільзи для відправлення замовника. Буквально за кілька годин до того майстри заводу перетворили артилерійське залізяча на мистецькі сувеніри. Цей процес на черкаському підприємстві майже безперервний. Кожного дня йде по декілька, іноді десятків гільз відправляємо. По всій Україні нас просили навіть відправляти і в Польщу, і в Німеччину, але займаємося тільки по Україні. Саме так на латунних гільзах і з'являються патріотичні композиції. За допомогою гідроабразивного станка Віталій Хлівний чаклує над майбутніми сувенірами. Замовник надсилає ескіз, далі його на комп'ютері опрацьовує оператор і запускає в роботу. Віталій запевняє, вирізати на латуні можна будь-що. Найважчий малюнок той, котрий в ньому найбільше маленьких елементів всяких. Найважчий він тим, що дуже багато часу йде на те, щоб створити ескіз. Бо це треба кожен елемент цей малий обвести в спеціальному програмному забезпеченні. Перед нарізанням оператор обраховує всі моменти, адже латунні гільзи – матеріал дефіцитний і зіпсувати його не можна. Самі ж гільзи на підприємство привозять з фронту військові чи волонтери. Серед них трапляються і геть раритетні експонати. Як, наприклад, ось ці 105-міліметрові гільзи від британської гармати М119. Швидше за все, іноземні партнери їх зняли із довгострокового зберігання. Ось 79-го, наприклад, року. 45-го року, так, 1945-го року. Тобто гільза, яка ще бачила, вибачте, Черчилля, Рузвельта і Гітлера. Проєкти з перетворення гільз на сувеніри виник на підприємстві ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді була відповідна техніка. Для волонтерів та військових – виробництво по собівартості. Або безкоштовне, коли гільзи йдуть на аукціон для зборів. Серед замовників є і доволі відомі люди. Ми знаємо точно, що ми різали гільзи з прізвищами Зеленського, Залужного, Буданова. Дуже сподіваємося, що вони їх таки отримали, але фідбеку від цих людей не було. А хотілося б почути фідбек від Залужного? Звичайно, дуже хотілося б. Як це зробити? Можливо, завдяки вам це вдасться почути. Утім, про якість роботи говорять замовлення, яких на підприємстві не бракує. Хоча самі майстри воліли б взагалі не виробляти такі сувеніри. Адже якщо є свіжі гільзи, значить війна не закінчилась. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.